Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай. Шановні, ми тут спільно збираємо на справжній, найсправжнісінький літак, на борту якого підготовлений екіпаж або екіпажі будуть збивати російські безпілотники. І я сподіваюся, що цього разу ось цей наш невеличкий приз, тубус від РПГ-22, з якого було зроблено свого часу бійцями 72-ї бригади влучний постріл по російській бойовій машині десанту, її було знищено. А зараз в цей тубус вмонтована акустика, знайде свого власника та переможця нашого конкурсу, який я закрию вже в понеділок. Тут залишились, будемо говорити, лічені години. Буде проведено відповідний конкурс. І людина, яка задонатила від 1000 гривень, є учасником цього конкурсу і відтак може стати переможцем, шановні. Я розумію, що це не головне, повірте, це просто, ну, такі якісь невеличкі, приємні, я вважаю, моменти, які супроводжують наші збори, а в тому числі попередній збір на далекобійні дрони. І зараз ми з вами збираємо на літак. Ми стали міцнішими, мені здається, в своїй впевненості, що ми можемо це зробити. До речі, без жодних скандалів, запевняю вас. Робота інституцій – надзвичайно важлива справа. Я про це весь час думав в попередньому сегменті, коли ми з вами говорили про скандал, просто безглуздий, тупий скандал навколо дитячої лікарні «Охматдит». Скандал, на який вже звертають увагу наші закордонні партнери. Вони там сваряться і перетягують на себе гроші, які українці зібрали на відбудову дитячої лікарні. Соромно, правда, соромно. Так от, робота інституцій, як державних, так і недержавних. Ну, скажіть, будь ласка, те, що називає себе церквою, от воно себе називає церквою, має вплив на події і на війну? Та безсумнівно має. Коли ми з вами бачимо, як російські псевдохристияни, псевдоправославні хрестять своїх дорогих мальчиків і посилають їх вбивати українців. Це хіба християнство? Це хіба православ'я? Ну, ні, звісно. Говоримо далі про нашу духовну незалежність. На зв'язку з нами Ірина Федорів, журналістка, голова громадської ініціативи «Голка». Пані Ірино, вітаю вас. Добрий день. Коли президент Зеленський говорив про зміцнення української духовної незалежності, це стосується діяльності Російської православної церкви в Україні і її щупалець, та афілійованих до неї організацій? Як ви думаєте? А вже ж стосується, тому що ми якраз 2 роки мучимо законопроєкт, аби заблокувати діяльність цих ФСБ в рясах. І це був чіткий сигнал парламенту для того, що треба гуртувати голоси і прийняти таке рішення. Сподіваюся, що до Дня Незалежності країна матиме не тільки відголосований законопроєкт, а він стане законом після того, як його підпише президент. Це все можна ще встигнути зробити до 24 серпня. Законодавство, розтлумачте, будь ласка, оцей проєкт закону, він передбачає обмеження діяльності Московського патріархату чи заборону діяльності цієї організації в Україні? Дивіться, тут треба, напевне, пояснити, що оці ФСБ в рясах, вони ж наплодили дуже багато юридичних одиниць. Це, по суті, там кожна церква може мати свою якусь юридичну особу. І ми маємо розуміти, що цей закон, законопроєкт, наразі законом він стане, сподіваюся, дасть нам інструменти, як ми зможемо забороняти діяльність таких юридичних осіб. У нас в державі є Державна служба етнополітики та свободи совісті. І вона після того, як буде прийнятий і підписаний закон, як він запрацює, має 3 місяці для того, щоб розробити собі нормативну базу, і уряд її має затвердити. І потім, по суті, створюється комісія, якщо на цю комісію прийшла заява або звернення, що в якійсь конкретній церкві іде пропаганда, ну, тобто йдуть російські наративи, там призначається перевірка, створюються приписи, якщо це все підтверджується і не усувається, тоді йдуть в суд, але суди, я сподіваюся, що в таких випадках будуть діяти доволі швидко. Тобто це інструмент, який суспільство свідоме, сподіваюся, суспільство отримає для того, щоб поступово звільнятися, от
реально церкву за церквою вичищати цих ФСБ в рясах. Але слухайте, пропаганда може не йти. Ну що вони дурні, там не розуміють, що з пропагандою далеко не протягнеш, з російською пропагандою в Україні. Та це ж може бути реакція просто від пересічних людей, навіть не від правоохоронців. І тому тут важливо розуміти цей момент, що п'ята колона вона має таку здатність зачаїтися, але вдарити в спину потім в потрібний момент. Як убезпечитися від цього ризику? Це теж правда, але звертатися мають право і громадяни, всі громадяни, журналісти, громадські організації. Я думаю, що 100% в кожній громаді є свідомі мешканці. Ну, от, наприклад, я сама мешкаю в маленькій громаді в селищі Коцюбинське. Це, по суті, анклав в Києві. І у нас є два мафи оцих московських попів. Ну і ми ж прекрасно розуміємо, хто і хто. Хай вони зачаюються, не зачаються. У нас є точна інформація, хто що говорив, коли говорив. І я особисто направляла спеціальним службам інформацію про цих попів. І от якщо зараз буде механізм, то це можна буде легко з тими доказовими базами, які в нас є, просувати далі. А що афілійована з Російською православною церквою організація? За здоров'я російського патріарха і російської армії співають? То, звичайно, що співають. Вони і моляться, і співають, і фейки просувають. Що якщо от ми будемо голосувати за цей законопроєкт урядовий, то нас і в Європу не приймуть. Це реально фейк, це не відповідає дійсності. Жоден наш міжнародний партнер не сказав, що вбачає щось не те в цьому законопроєкті, який поданий на розгляд парламенту. Більше того, я хотіла би наголосити, от він називається «Про захист конституційного ладу у сфері діяльності релігійних організацій». Тобто, щоб вони там не співали нашим ворогам або якісь анафеми нам, ми захищаємо свій конституційний лад і національну безпеку. І, ну, це доволі серйозні речі. Це не про релігію, це про нацбезпеку. Ірино, а ви не легковажите цим питанням? Я чув і маю інформацію, що проросійські лобісти на Заході розгорнули дуже бурхливу діяльність, вкидають в неї значні гроші. І це впливає інколи, подеколи ми це можемо з вами почути, в тому числі і в висловах, ну, американських сенаторів, до прикладу, так? Ми ж з вами це чули. Людина, яку номіновано на посаду віце-президента Сполучених Штатів Америки, Дівенс навіть теж говорив про те, що в Україні переслідують православ'я, що стало, звісно, наслідком такої роботи лобійської інформаційної, так? На Заході, де люди можуть бути не поінформовані. От вони їм розповідають про якийсь факт, що російську церкву в Україні переслідують. І ніхто не пояснює, що ця російська церква нацьковує росіян на українців, та нацьковує на війну і все таке інше. Тобто, чи не применшуєте ви тут проблему? Дивіться, я тут хочу пояснити. Дійсно, ця проблема є. Дійсно, ФСБ в рясах працює не тільки у нас, і агентура, і пропаганда працює не лише в Україні, а й за кордоном. Тут треба нам підтримка нашої діаспори, всіх українців, які зараз вимушено покинули країну. Вони можуть нам слугувати нашим інформаційним фронтом і підсилювати цей інформаційний фронт. Я розумію, що є заяви, там ви кажете, сенаторів, так, вони дійсно є, але коли ми говоримо про роботу Верховної Ради і уряду, вони зважають на офіційні повідомлення і звернення від інституцій, бо ми говоримо про інституції. Тобто я розумію, що можуть бути в інших країнах, і в Європі, і в США, ті політики, які можуть бути навіть проросійськими. Вони можуть не просто там не знати, не розуміти, а бути чітко проросійськими. Але парламент і уряд не отримував інформацію, що якась країна офіційно не підтримує або висловлює застереження щодо цього законопроєкту. Я чув інформацію, можливо, ви її спростуєте зараз, тому що ви працюєте і з парламентарями, і знаєте, ну, якби настрої, які панують в Верховній Раді. А що навіть виникають спроби залякати депутатів, які готові голосувати щодо обмеження афілійованих з Російською православною церквою організацій в Україні. А ви з таким стикалися? Ну, кажуть, що там
ну це не зараз, але раніше, що там проклинали, погрожували, що щось таке прокляття буде, ще якась історія. Ну ми ж все розуміємо, що ну це не стосується законотворчої діяльності. Я сподіваюся, що ну, в парламенті у нас є свідомі люди, і коли чорти в рясах, або там є ж у нас і нардепи, які підтримують цих чортів в рясах, говорять про те, що вони там щось проклянуть, пекло якесь буде, чи ще щось, ну, це просто абсурд. Тут головне, щоб всі нардепи розуміли, як політики, що жодних блокад з боку Євросоюзу, там, Штатів і так далі, офіційно до нас не надходило, взагалі проблем немає. Тобто, щоб оці от історії поодинокі, які десь виникають, що там якийсь сенатор щось заявив, боже, щось загрожує нашій євроінтеграції, ну, це все те, що вони створюють як інформаційний фон, аби вплинути на рішення парламентарів. Цього немає, наші партнери застережень не висловлювали, законопроєкт захищає конституційний лад і нацбезпеку, голосуємо, всі фракції єдині, зрозуміло, що проблема буде з недобитками з ОПЗЖ, і зрозуміло, що ну, є частина ватних нардепів, але ну, голоси 100% є. А скажіть, окремі політики, скажімо так, західні, не намагались залякувати навіть санкціями українських народних депутатів? Ну, я, вони ж не уповноважені говорити від урядів і від парламентів. Тобто, якщо якісь там розмови десь були неофіційно, за чаєм, за кавою, що нам щось там загрожує, ну, на це просто не слід зважати. Мені про такі випадки ну, неофіційних якихось історій невідомо. А про те, що наші попи і набожні депутати, які підтримують ФСБ в рясах, намагались тиснути там і казати, що от, що на вас чекає, там пекло і так далі. Таке було. Ну, пекло Росія нам вже влаштувала в Україні, так, якщо говорити відверто. Тому пеклом, я розумію, що завжди можна налякати ще більшим пеклом. Ось, що, власне, і робить російська пропаганда. До речі, пішли якісь словесні маніпуляції щодо Томосу. А поширення цього фейку, як на мене, треба спинити, тому наша антидезінформаційна рубрика «Антидеза». Наш фронт боротьби з російською дезінформацією. Рубрика «Антитеза». Антитеза. Ірино, а хто і як використовує термін «Томос» для поширення інформаційних маніпуляцій? Ну, дивіться, Микита Потураєв, він зазначав у своєму коментарі на главкомі про те, що московський патріархат таке от поширює зараз, що от-от, і вони теж отримують щось типу Томосу для свого, ну так би мовити, бренду, що от є там московський патріархат, і йому дадуть щось, і вже можна його тоді не забороняти. Ну, Потураєв наголосив на тому, Потураєв – це народний депутат «Слуга народу», голова профільного комітету, через який проходив цей законопроєкт, ну, що це просто маніпуляції, і таким чином формується от за допомогою такого фейку інформаційне поле, це така от спроба вплинути на зал. А може, дамо їм ще один шанс, хай попробують, може в них щось вийде. Ну, це 100% пропаганда, це така сама дезінформація, як і те, що нам цей законопроєкт може перекрити шлях до євроінтеграції. І те фейк, треба голосувати, проблем немає, мова про нацбезпеку 226+, і поїхали запускати цей механізм роботи. Ви згадали про недобитки ОПЗЖ, і справді вони існують, ці недобитки, і організація... Ця заборонена нині в Україні. Я просто хочу нагадати, що її члени їздили в Москву. Ну, напевно, можна так сказати, напередодні масштабного вторгнення. Це був 2019. Я так по пам'яті зараз кажу. Я сподіваюся, що я не помиляюсь рік. Проводили там ряд таких, судячи з виразів облич, посмішок, рукостискань, дружніх контактів, в тому числі з російським нацистом Дмитрієм Медведєвим. Щось там узгоджували. До речі, це моя особиста думка, що українські правоохоронні органи, які дбають про національну безпеку, мають дати відповідь на те, що ж там саме узгоджувалося от в цих візитах тоді українських народних депутатів, а деякі з них залишилися і мають цей статус і до сьогодні. Ну, в лігво ворога, по суті справи, що саме вони там узгоджували? Я думаю, що відповідь на це питання потрібно буде рано чи пізно все ж таки надати і отримати її. А ви згадали, власне, про ці недобитки.
А що із петицією щодо скасування звання Героя України у Юрія Бойка? Та ця петиція мала якусь вагу щодо прийняття рішення? Ну, дивіться, це така історія теж баян, давня. Люди дійсно зібрали дуже швидко голоси. Їм відповіли, що ось немає ніяких інструментів, громадяни обурились. Тоді Шмигаль для того, щоб вирівняти ситуацію, саме на нього президент розписав цю петицію, зробив там крок, подав законопроєкт. Але насправді все, що треба було робити, це підтримати законопроєкт Лозинського, це народний депутат від «Голосу», він був на фронті, воював, щоб просто позбавити державних нагород оцих колаборантів і зрадників. Ну, тому що ви уявляєте собі, Юрій Бойко – Герой України. Ну, це на голову не налазить, розумієте? І в зверненні, там, де президент підтримав, по суті, законопроєкт, який впливає на долю ФСБ в рясах, за що ми йому дуже вдячні, там була ще одна історія, і подали ще один законопроєкт, вже президентський, з приводу оцих державних нагород і скасувань. Він пройшов вже комітет, його швидше за все, що готують теж на наступний тиждень на розгляд парламенту. Але тут треба зауважити одну штуку. Вони хочуть показати в Офісі Президента, що от які ми молодці, до Дня Незалежності і з попами розібралися, і з державними нагородами для зрадників теж ось розбираємося. Якщо попів законопроєкт, ну, по суті, опрацьовували дуже довго, скільки ми з вами етерів, я навіть вже не згадаю, провели для того, щоб це пройшло перше і друге читання, то оцей законопроєкт президентський хочуть прийняти за основу і в цілому. Тобто хоп, і за одне засідання. Тут треба попрацювати більш серйозно. Я говорила якраз перед етером з представниками «Голосу». Вони не готові голосувати за основу і в цілому. Не тому, що в них там є свій законопроєкт, а тому, що над цим треба дуже добре попрацювати. Тут же ж не про політичний піар мова. Дивіться, як ми вимальовували інструменти для московського патріархату. Ну, відповідно, для піару не слід робити такі кроки. Ці кроки треба робити дійсно виважено, аби ми мали реальні інструменти. І якщо законопроєкт Лозинського готовий до другого читання, то його б треба давним-давно було розглянути. Ну, тобто маємо певний такий різнобій політичний. Що може статися у вівторок, на вашу думку? Які підводні камені і течії? Ой, хочеться сподіватися на те, що першим питанням буде заборона ФСБ в рясах. І я думаю, що так і має бути, тому що я нагадаю, що це не швидко і одностайно всі побігли в сесійну залу. Цьому передавало блокування трибуни, тобто народні депутати заблокували трибуну і вимагали винести цей урядовий законопроєкт. Потім вже з'явилось звернення президента, далі комітет терміново доопрацьовував законопроєкт. І от, я хочу вірити, що це реально має бути першим питанням, яке розглянуть нардепи і почнуть працювати далі. Ну і швидше за все, що вони розглянуть другий президентський законопроєкт, який стосується державних нагород. Ну і тут питання за основу і далі доопрацьовують, чи за основу і в цілому, і тоді це буде більш політична історія, а не гарне налагодження правового поля. Дякую. Ну що ж, стежимо за розвитком подій в парламенті. Ірина Федорів, журналістка, голова громадської ініціативи «Голка», з нами була на зв'язку. Шановні, триває наш збір на літак для сил протиповітряної оборони України. Долучайтеся, будь ласка, підтримайте. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.